Гей, партнере, сьогодні ми з тобою будемо в місце, де можна осідлати породистого скакуна, прокататися на кареті, повболівати за чемпіона або просто подивитися на карколомні трюки козацьких наїзників. Давай зі мною на київський іподром. Знаходиться київський іподром за адресою проспект Академіка Плужкова, 10. Тому тут одразу зрозуміло, що потрібно їхати на метро до станції іподром. А звідти рухайся в південно-західному напрямі. І вже через 5 хвилин ти на місці. Київський іподром почав свою історію ще з 1867 року. Однак на цьому місці, де ми знаходимося, він існує з 60-х років минулого століття. Завдяки його існуванні в Україні збереглася така рідкісна галузь, як рисисте конярство. Однак за 60 років своєї історії він так і не дочекався капітального ремонту. Комунальне підприємство «Київський іподром» ніколи не завершувало свої діяльності. Угу. Кожного бігового дня, це кожної неділі, традиційно о 1-й годині, проводяться перегони для коней рисистих порід. А в понеділях взагалі багато глядачів приходить на змагання? Кожної неділі по-різному. Дуже багато приходить до нас на головні призи. Це призи барса для конно-рисистої рисистої породи, приз дербі для конно-рисистих порід, головні призи року. Тоді в нас повні трибуни. І ми можемо запропонувати вам підійти на стані, де ви зможете подивитися, як в нас виховується. А які наші стані? Де там? Отачу? Та де? Ось ми зараз перейдемо з вами через наші ріжки. Прямо по полю можна так? Так, ми з вами пройдемо. Добрий день. Добрий день. Женя. Віктор. Дуже приємно. Я так розумію, що головний у стайні, так? Ну, майже головний. А, майже. А, ну, допроситися на екскурсію можна. Прошу. О, дякую. Ходімо. Свята святих, стайні, я так розумію. Так, да, це тренвідділення на київському іподромі, де ми зараз знаходимося. Віктор, а що тут за коні взагалі знаходяться? Це ті коні, які змагаються, от, як ми там бачимо? Ну, частина з тих, що змагаються, тут представлено, так. Да. А от скільки треба, наприклад, мені, щоб стати наїзником і от вийти на поле змагатися в упряжі? Ну, я думаю, що півроку буде достатньо. Віктор, ну все, я хочу стати наїзником. Візьмете мене до себе в учні? Звісно. А, добре, з чого починати? Де упряж? Ну, до упряжі ще дійдемо, так. Перший крок – це почистити коня. Почистити коня? Так. Окей, добре, все одно, я готовий, давайте. Вперед. Вперед. Ну, Ріплі, будемо тебе чистити. Привіт. Привіт, друже. Ходім. Смілеє, смілеє. Пішли, пішли. Сюди. Індіаною Джонсом з першого дня та з першого разу не стати. Все починається, як бачите, з догляду за тваринами. Ну що, Ріплі, нормально? Я тебе не підводжу, ні? Добрий день. Добрий. Привіт, Женя, мене звати. Аня. Дуже приємно. Ань, от мені сказали, що в київському іподромі іпотерапія – це взагалі окремий напрямок. Що це таке і взагалі, де я знаходжуся зараз? Це окремий напрямок, тому що іподром взагалі – це спорт. Угу. А іпотерапія – це метод реабілітації за допомогою спеціально навченого коня. Не просто верхи, це комплекс спеціальних вправ, які налаштовують організм на самовиліковування, можна так сказати. Так, я зрозумів. А від чого можна вилікуватися? Ну, насамперед, це неврологічні та психічні захворювання. Дитина за допомогою коня може покращити контактування з зовнішнім середовищем. А-а-а. І це фішка іпотерапії. Супер! Маренго, сій! Фух! Ось таким дивним чином можна згадати свої перші уроки верхової їзди. Прийти на іподром, познайомитися з конями, ну, головне – отримати масу емоцій. Мене звати Євген Барков, а це був київський іподром і Маренго для вас, для пізніх ранок шоу. Побачимось. Ну, а я буду тренуватися далі. Маренго, давай. У нас з тобою купа роботи.
Thank you.